вже дерев не видно. Дерев вже не видно. Вода прибуває до нас вже другий день. Вона з першого дня почала. З першого дня, коли написали, що загрози немає Снігурівки, потопу не буде, нічого. Ну, всі люди були спокійні, ніхто нічого. Відтоді у нас вода з перших днів прибувала. До нас вчора вже дуже було. Вже підійшла, прямо у нас тут така насипане, вона піднялася дуже. Воєнні прийшли, спросили, будемо евакуюватися. Ну, ми сказали, що ні. Сьогодні вже ми встали, вже все, це все вже пливе. Уже все, вода зайшла ось до мене у двір, у сусідів вже в хаті вода, помагали воно сіно. Я ж кажу, ось на цьому подвір'ї, де ми держимо худобу, у мене весь сінник, все вода. Вода, це все, сьогодні вже ханальна буде. У мене море за каліткою. Ми все повністю з хати, ми все винесли. Ось у нас сусідський двір, ми на время окупації, ми ховалися там, у нас є підвал. Ви пережили ще окупацію? Ми були в окупації всі 8 місяців. Що ми вивозили сюди, ось поскладали тут, не знаю. Просто на вищий рівень, так. Тому що ну де мені його дівати, ну де? Ну я не куплю його. У нас немає роботи, нічого. Я не знаю, мені придеться тепер що? Мені хазяйство збувається, а за що ми жити будемо? Проживаємо на вулиці Набережної, вода вже підіймається, зайшла на подвір'я, вже доходить до будинку. Зараз вивозимо те, що можна ще врятувати, що буде далі, ніхто не знає, тому що вода з кожним часом все більше і більше підіймається. Ми ставили метки, оце камінь вже потонув за течение часу. Вчора на вечір вже почала активно підійматися. Ще то була дорога тільки затоплена, а тепер вже поплили будинки. Це ж у мене сідмий дом не виходить. Ну, все, сюди це вже наша стара внизу хата і вже пішло в огород, і вона все прибуває. Вже забор вивалило. Усе сусідський гараж вже затопило, ворота єлі видно. Гараж теж. Оце ми вчора хотіли сіно спасти. Думали, що нас не затопи, винімали, там сіновал повністю заплив. Полдня хлопці носили сіну, але потім поняли, що нічого не виходить, бросили. Тому що ось все кругом затопило. А це ви, щоб потрапити до будинку, мусите ось так іти? Так. Ось так. Це тільки до будинку. А щоб дойти отуди на хоз двор, то там треба, ну я, мабуть, вище пояса вже водити. Тому що ми пол второго ночі виводили коров, то було і вже отак плавало. Найдочка. Так, так воно спасається. Вже два дні по крищі. У мене забор 2 метри. Згорода. Тут 2 з лишнім метра, плюс ще забор захватило, і плюс річка піднялась, метра 4. Виходить, вхідні двері вдома. Дві ступеньки. Це ще 2 ступеньки тут було з двора, вони вже затоплені. Це залишилося ще, щоб вода пішла, ну, сантиметрів 5-10. Тут вже затопило, все, вже ми плаваємо. Ну, почти не по коліна вже води. Зразу сказали нам пік, будь то би завтра до 12 ночі, потім сказали сьогодні до утра, а воно як двигалось, так воно все і движеться. Чи збираєтесь ви евакуюватися? Ну, з хазяйства. Оце далі, йдемо. Ну, а там я не знаю, там, мабуть, метри 2, якщо я туди дійду, то я там вступлюся. Уже 9 років. А ви що зараз що робите? Дом заділую, щоб води менше йшло. Запінюю двері, щоб щелі, щоб ніде вода не підходила. Може, тут держим. Якщо у нас 10 соток, то вже більша частина участка вже в воді. До дому досталося метрів 8. Чи боїтесь, чи будете евакуюватись? Звісно, боїмося. Будемо. В 12 часов ночі було возле стовба вода. Там. О,
А в 4 утра вже було метрів 10 до хати.